Обливаний понеділок відзначають сьогодні в Україні. За традиціями, цього дня дівчата ховають украшенки за пазухи, щоб потім вийти заміж, а парубки обливають їх холодною водою. Відтворили ці народні традиції у Національному музеї народної архітектури і побуту у Пирогові. А там зібрались колективи з усієї України, співали гаївки, веснянки. Це дійство бачила і кореспондентка 5-го каналу Валерія Павленко. Вона зараз на зв'язку зі студією, готова нам усе переповісти. Валерія, мої вітання. Отже, розказую, як пройшов обливаний понеділок, чи не завадила, скажімо так, не дуже тепла погода, а провести цю традицію. Вітаю тебе, Катю. Так, дійсно, зараз у музеї «Просто небо» зібралося чимало колективів з усіх куточків України. Це і Черкащина, Вінниччина, та й, зокрема, Київщина. Коли незважаючи на зливу, співали пісень веснянок, закликали все ж таки весну, не побоялися дощу. Все це робили прямо «Просто небо» поблизу тутешньої церкви. Прошу пряму мову. Сьогодні, ви знаєте, якраз той день, коли все проводилися отакі свята завжди. Поливаний понеділок, Бог про це пам'ятає, він нас поливає. Ну, ми, як бачите, водимо хороводи, співаємо веснянки, ігри. Ну, все те, що робилося у нас віками. Нині від тутешньої церкви діти разом з колективом, вони згуртувалися вже тут на співочому полі, розповідали про українські та козацькі обряди, зокрема про обливаний понеділок. Кажуть, що якщо вже загубиш цей день дівчину, то вже її ніяк і не знайдеш. Ну і, зокрема, хочу розказати, що тут чекають відвідувачів, незважаючи на якусь певну негоду, можливу негоду, якщо вона буде. Кажуть, що планують святкувати аж до вечора, можливо, до сутінок. Будуть співати пісень та водити танок. На цьому в мене все. Катю.